Перша партія вакцини AstraZeneca вже прибула в Києві, була розподілена по областях. Для Закарпаття на перший етап вакцинальної кампанії виділили 14 500 доз, які вже прямують в область. Ми здатні забезпечити чітку логістику в межах області процесу вакцинації. Ми забезпечимо належні встановлені режими щодо зберігання цієї вакцини. Тобто ми повністю готові до процесу вакцинації в Закарпатті. Усі вакцини є безкоштовними. Вакцинувальна кампанія буде проведена за послідовними етапами з пріоритетом щеплення груп високого ризику. До першої категорії або до першого етапу віднесена категорія людей, які наражають щодня на небезпеку своє життя. Це в першу чергу це є медичні працівники, які працюють в безпосередньому контакті з ковід-пацієнтами. Це є працівники цих же самих створених мобільних бригад, які будуть здійснювати вакцинальну кампанію. Це працівники ковідних шпиталей, тобто закладів охорони здоров'я, які залучені, внесені до постанови, це 17 закладів. Це є працівники екстреної медичної допомоги, це працівники лабораторного центру. Вакцинування буде добровільним. За попереднім списком охочих вакцинуватись вже 3141 особа. Наразі до першого етапу в області заплановано робота 9 мобільних бригад. Вони будуть навчені на роботу з двома вакцинами, котрі вже пройшли реєстрацію. Це AstraZeneca і це буде вакцина Pfizer. В подальшому, на другому і послідуючих етапах, ми розгорнемо додаткову кількість бригад, збільшивши їх до 22. Вже з 1 березня кожен громадянин зможе записатись на вакцинальні сесії наступного етапу в електронній черзі. Запис може бути трьома шляхами. Це може бути через додаток «Дія» мобільний, це може бути по дзвінку на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, котра є визначена і розповсюджена відповідним міністерством, а також безпосередньо можна звернутися до свого сімейного лікаря або в реєстратуру того центру або амбулаторії, де ви маєте декларацію, де ви обслуговуєтеся, можете отримати всю необхідну інформацію. Термін придатності вакцини – 6 місяців, однак використати першу партію планують вже в перші тижні.